говорять броди. Вітаю, шановні радіослухачі, до вашої уваги програма районного радіомовлення. І розпочинаємо із справ сесійних. У п'ятницю 3 лютого було скликано позачергову 18-ту сесію Бродівської міської ради 7-го демократичного скликання. У порядку денному депутатського засідання йшлося про спрямування коштів із вільного залишку загального фонду міського бюджету Бродівської міської ради Бродівському району, що утворився станом на 1 січня 2017 року. Також про ліквідацію комунального підприємства «Броди Автошлях Сервіс», про встановлення частки відрахування розміру прибутку КП «Бродівський замок», про поповнення статутного фонду комунального підприємства «Бродівський замок», про прийняття екологічної програми Бродівської міської ради на 2017-2018 роки, а також різне. Підтримали міські депутати і блокування перевезень у Луганській області та розглянули запит депутата Степана Шири щодо стану охорони здоров'я у Бродівській центральній районній лікарні. Попрацювали міські обранці злагоджено і плідно, тож усе заплановане встигли розглянути. На відміну від конструктиву у міській раді, у районній продовжуються дебати. У вівторок за ініціативи депутата районної ради Володимира Дідика було скликано позачергову сесію Бродівської районної ради, на розгляд якої винесено два питання про діяльність керівництва Бродівської районної ради та у зв'язку з образою депутатів районної ради на сесії, а також різне. Загалом оцінити роботу керівників ради, голови Євгена Шведа та заступника Віри Підгрушної зібрались 18 депутатів. Взяли активну участь у сесійному засіданні депутати Львівської обласної ради Ольга Шайдуліна та Олег Панькевич. Традиційно розпочали роботу виконанням державного гімну і хвилиною мовчання за загиблими героями. Відтак депутат Дідик озвучив причини своєї ініціативи. Тему образи продовжили розвивати й інші депутати, зокрема обласної ради. Звучали звинувачення і в неефективній роботі, і в надмірному захопленні соцмережами та в інших гріхах. Загалом перейшли від конструктиву до міжособистісних з'ясувань стосунків. За підсумками кількагодинної балаканини було вирішено інформацію про діяльність керівництва Бродівської районної ради взяти до відома. Свою позицію після сесії Володимир Дідик пояснив наступним чином. Якщо ви маєте на протязі року проблеми до головного лікаря, до господарника, ставте ті питання поступово. Не рішає людина, звільняйте, доказуйте. Але перетворити і зробити травлю людини, ну це нікому не личить. В нас ще в районі такого не було ніколи. Це перший раз за історію Бродівського району, коли просто людину травлять. І травлять її не тільки, чому я ініціював, не тільки тут на сесії, а травлять в мережах соціальних. Та грязь і той бруд, який був вилитий на мене, на нього, на депутатів районної ради, це не личить нікому. Висвітлив і головний обвинувачуваний голова Бродівської районної ради Євген Швед своє бачення причин скликання сесійного засідання. Працювати таку сесію про недовіру голови районної ради я б знав, коли вперше. Це б знав я в понеділок зранку, десь в районі по 10-й годині, їхавши на похорон, до речі, своєї вчительки і працівниці потім. Змушені бути не до кінця, бо прийшли ініціатори і вимагали сесії іменно на вівторок. Якщо б я її не збирав, значить би було, що я злякався, чи порушуючи регламент, де є одна третя, я не збираю сесії. Це був теж тут такий політичний тиск. Сесія була зібрана. Які проекти рішення чи матеріали надавалися ініціаторами, нічого не надавалося, тільки звучало про діяльність Бродівської районної ради і образу депутатів. Якщо ставити питання образи з депутатів, то, напевно, на всіх сесіях від першого скликання, від першого сесійного засідання від 12 листопада, то саме найбільше, я рахую, обідали мене. Бо звучали там звинувачення в політичній діяльності, корупційній діяльності. В чому вони тільки не звинувачували? Я думаю, ви як засіб
інформаційний, ви це прекрасно знаєте. Я витримав, взяв це в себе як мочалка і... Для чого? Для чого? Для того, щоб не підкидати масла в вогонь, а тільки для того, щоб працювати на район. Тоді, коли постало питання, перш за все, спочатку, що воно вже почало роз'єднувати? Почало в нас роз'єднувати десь приблизно влітку. Якщо проаналізувати 2014 рік, 2015 рік, а по, і з 2016 роком реалізації мікропроєктів, то в 2014 році майже було 90% і 10% реалізовував один підрядник мікропроєкти. В 2015 році десь було 70/30, то в 2016 році зайшли підрядники різні і створилася конкуренція. Десь тут звинуватили мене в тому, що я, хтось там собі мав певну обіду, що я впливав на цього чи іншого виконавця робіт, який на розпорядника коштів, чи хто реалізовував мікропроєкт. Ну, я, наприклад, я вже тут... Вам це прямо казали, чи ви так думаєте? Мені закиди були прямі. За це я відповідаю. В цьому плані я можу зазначити слідуюче. Я, наприклад, у нас директор школи з Ясинова, опозиційний діяч зараз до мене, пані Богдана Башко. Я її не забороняв надати. Вона мала вільний вибір, і будь-який директор мав вільний вибір в плані реалізації мікропроєктів вибирати собі того чи іншого підрядника. А коли постало питання головного лікаря, тут взагалі зібрався Буч. Так, зрозуміло, що питання десь поєдналося в плані гостроти госпітального округу і діяльності лікарні. То десь ціна питання дуже велика стала. Тобто комісія працювала в день позачергової сесії так, вже? Але... І ви не знали, що і вона я працює? Я не знав. І до третьої години я, в принципі, міг виділити хоча б там годину, півгодини часу для того, ну, хоч поспілкуватися, які мене, як керівника закладу органу місцевого самоврядування, а центральна районна лікарня є комунальним закладом районної комунальної власності, до мене би мали бути питання і в мене до комісії. Чомусь це не зроблено. Значить, десь я там був небажаним. Ну, напевно, я що? Не даю розбазарювати кошти, хочу порядку. Ще одне питання. Чомусь проти мене всі акції організовувалися на другому поверсі. Коли за виконавчі дії, я використав всі пропозиції, які запропонувала районна державна адміністрація, називаю цифру. Хотіли районна державна адміністрація 945 тисяч, пропонувала на підтримку органів місцевого самоврядування, підтримали, проголосували. Була би пропозиція на наволочки, на друге, чи хоча б лист був. Я бачив, що в поганому якомусь стані наволочки десь в лікарні, бо я був в палатах. Але що настільки погані в реанімації, я там ніколи не був. Я просто проходив там, ну, чи провідати когось, чи навіть по роботі. Ще одне хочу зазначити, що ціна питання дуже висока. Бо після сесії в цей день, автомобіль, який стояв на подвір'ї, в ньому зроблено 4 прорізи. Я доїхав додому. Так, службовий автомобіль, я завіз ще сільського голову Сакву до Стибруки, вернувся додому, поставив машину в гаражі, зранку виходжу, колесо спустило. А я поміняв колесо, поїхав, бо вчора був в Львові. Приїжджаю, даю Романові власні кошти, кажу, на, Романе, їдь, зроби колесо, бо десь пробити на цьому. Роман приїжджає в Львові з автостанції, каже, слухай, друг, ти народився в сороці, каже, бо те колесо могло вистрілити на трасі. Це є... Дуже небезпечно. Я хочу сказати, що ціна питання дуже гостро постала. Ну і ви звернулися до поліції? Я поліцію вчора це повідомив, але я кажу, що я там зараз... В усній чи в письмовій формі? Я в усній поки. Сьогодні я буду мати питання з заступником обласного прокурора. Хай там... Ну, це вже теж небезпека. Раз же так гостро, я рахую, що я рухаюся в правильному напрямку. Далі політичне питання. Зрозуміло, в 2002 році і в будь-якому році, в 2005 році, 31 січня підніміть, будь ласка, матеріали сесії, чи є газета навіть за 2005 рік, яка у нас ще «Голос відродження» в повному об'ємі надрукувала рішення сесії і хто як проголосував,
то саме таким чином міняли головного лікаря. Саме виконали органи місцевого самоврядування свої функції. І тільки чомусь воно зараз заполітизоване, але я кажу, я мав своє бачення в 2002 році, мені не встидно, там мені закидали на першій сесії, що я був закожена, але мені не встидно, що я один з небагатьох жителів району мав свою громадську позицію. І зараз я її хочу мати. До цих двох позачергових сесій ви мали свою більшість тут в сесійній залі, але ось ці дві позачергових сесії останніх показали, що не все так добре. І частина депутатів, які завжди підтримували блок Петра Порошенка, вашу фракцію, підтримали тепер опозицію. Так? От як буде далі з прийняттям рішень? Рішення будуть, я буду старатися, щоб нас перейшло, я на першій сесії говорив, щоб нас поменше було політики, а одна тема – господарка Бродівського району. Бо якщо кидати дезінформацію, а в нас її дуже багато вилито на сьогоднішній день, то я постараюся спочатку перевести питання всі, які вирішуються на сесії, щоб на розвиток всіх територій Бродівського району. І щоб це було десь в розгляді більшості депутатів Бродівської районної ради. Чому так зараз виникло? Звичайно, що коли почала розхитуватися ситуація, частина депутатів побачили смак влади. Ну, десь там посада, хоча хочу зазначити, я не дуже тримаюся за посадою, стільки за посаду в плані матеріального якогось забезпечення чи чогось іншого, але моя громадянська позиція десь зараз стоїть так, що я мушу дійти до кінця того, що я бачив, і хочу довести, що частина району, більша частина району має розвиватися і мають по прикладу 2016 року, робитися дороги, реалізовуватися мікропроекти, будуватися ті чи інші підприємства. Як тепер районній раді вийти з кризи? Чи достатньо буде роботи у цієї міжфракційної комісії, яка створена на позачерговій сесії? Чи будуть якісь додаткові консультації? Чи треба залучити якусь третю людину, скажімо, кризового якогось менеджера зі Львова? Ну, про кризового менеджера я не бачу, як тут він спрацює. Хочу зазначити слідуюче. Якщо тут треба в першу чергу вгамувати емоції, емоції. Визначити на що працює район, чи будуть дертися, чи будуть працювати на благо району і з яким обличчям потім вийдуть, так? Ну, просто треба розібрати, як кажуть, все по поличках. Я думаю, що сесію закрито. І ви як побачили, що я підтримав сам пропозицію створення контрольної комісії. Я не побоявшися, я міг закрити сесію, і вже були готові до того депутати, і навіть частина коментарів є по соцмережах, для чого ще якась комісія. Але в плані діяльності, я надіюся, якщо прислухаються одні до інших, то ті проблемні питання, які стосуються іменно діяльності району, життєдіяльності, ми можемо розглянути, хай кожен представник запропонує, що він хоче бачити, і ми би мали бути почуті. А якщо вже шукати там дуже кістку молодці, то, я кажу, кого саме більше образили від того часу, від 12 листопада 2015 року по сьогоднішній день, то, напевне, саме більше мене. Ну, ви ж не скликали позачергову? І я сесії позачергової не скликав, я собі оперативно працював над тим, щоб в нас десь розвивалися об'єкти, реалізовувалися ті чи інші проекти, вдалося подати на конкурси в міжнародних проектах, державного рівня проєктах, обласних рівнях проєктах і напрацьовані місцеві програми, що не було в жодному скликанні районних рад. Жодних. Так що десь, напевне, через те, що почав рухатися в тому напрямку, що треба, став дуже такий великий супротив на сьогоднішній день. А всі будуть закладати, де інтереси Майдану. Ну, я теж можу, будучи на Майдані, можу дуже багато ставити і тим спекулювати. А зараз до вашої уваги, шановні радіослухачі, повідомлення стосовно позиції фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з актуальних проблем на Бродівщині. Свободівці проти псевдореформи в медицині і за збереження та належне фінансування Бродівської лікарні.
Як відомо, уряд упроваджує так звану реформу у медичній галузі, яка, зокрема, полягає у створенні так званих госпітальних округів. Як пояснює Міністерство охорони здоров'я, госпітальні округи – це коли лікарня інтенсивного лікування одна на кілька районів усередині госпітального округу буде обслуговувати жителів найближчих 80 кілометрів. Громади не безпідставно стурбовані, чи не обернеться так звана реформа скороченням кількості ліжок у стаціонарах, закриттям відділень, звільненням кваліфікованого медичного персоналу. І найгіршим наслідком такої реформи буде обмеження доступності медичних послуг населенню, зниження якості таких послуг та зростання захворюваності. Звичайно, уся відповідальність за наслідки таких псевдореформ лежить на уряді, президентові, коаліції у Верховній Раді та представниках провладних політичних сил у місцевих органах влади. Нас обурює, пишуть свободівці, що у бюджеті провладні політичні сили знаходять мільйони на підвищення зарплат чиновникам. Однак бракує коштів на підтримку медичної та освітньої галузей. Цього року районну медицину недофінансовано на 5 мільйонів гривень. А це значить, що бракує коштів навіть на зарплати медичним працівникам. А що вже говорити про те, що на одного пацієнта стаціонару у районній лікарні, на думку влади, має вистачити 5 гривень 78 копійок на ліки та 7 гривень 22 копійки на харчування на добу. Такої ситуації не було навіть при злочинному режимі. Тривожні процеси у ставленні влади до галузі охорони здоров'я відбуваються і на обласному рівні, коли фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській обласній раді ініціювала рішення про забезпечення потреб сільської медицини, а також рішення про неприпустимість закриття відділень та лікарень, скорочення мережі та звільнення працівників, то депутатська більшість на чолі із головою облради Олександром Ганущиним не підтримала цю ініціативу. Схожі процеси ми вже переживали в часи Януковича, однак тоді Львівська обласна рада, при керівництві якої були свободівці, єдина із областей в Україні, не допустила так званої оптимізації. І от тепер, 3 роки після Майдану, ця загроза повертається. Наші депутати перші забили на сполох, вимагаючи збереження Бродівської центральної районної лікарні. Ми прагнемо зберегти і розвивати Бродівську районну лікарню, у якій працюють фахівці усіх напрямків. Наша фракція свідомо не голосувала за бюджет, де медицину недофінансовано на 5 мільйонів гривень. І водночас районна влада віддає комунальні підприємства, які дають надходження до бюджету, зокрема ринок, стадіон, автостоянку. Вони роздають землю і майно за принципом кумівства. Районна влада, пишуть свободівці, начебто демонструє бажання зберегти Бродівську лікарню, однак нічого не робить для її розвитку. Натомість фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Бродівській районній раді ініціювала проект рішення, який передбачає належне фінансування медичної галузі. Цей проект ми внесли 30 січня на позачерговій сесії Бродівської районної ради, на якій розглядали проблемні питання медицини району. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» запропонувала звернутись до Львівської облдержадміністрації, обласної ради, Кабінету міністрів і Верховної ради про неприпустимість закриття медичних закладів у Бродівському районі. Також ми пропонували виділити кошти з районного бюджету 1 мільйон гривень для придбання флюорографа, 300 тисяч гривень для придбання кардіографів для медичних установ району, 500 тисяч гривень для медикаментозного забезпечення ФАПів та амбулаторії сімейної медицини району. Окрім цього, звернутись до обласної ради про виділення коштів на придбання 4 санітарних автомобілів для району та комп'ютерного томографа. Але ці свободівські ініціативи не підтримала провладна більшість районної ради, а передусім її керівництво Євген Швед та Віра Підгрушна. То так влада турбується про здоров'я брідчан, про якісні медичні послуги, пишеться у зверненні.
Насправді влада не бажає розв'язувати жодних проблем медицини, вона їх тільки створює. Основна мета і завдання влади – під шумок, начебто шукаючи винного, прибрати незаконно з посади головного лікаря ЦРЛ, щоб поставити свою людину, яка буде вірно служити на майбутніх виборах. Таким кадровим рішенням вони хотіли вбити двох зайців, позбутись неугодного керівника та перевести стрілки з безпосередніх винуватців провалу в забезпеченні галузі охорони здоров'я уряду, президента, партії, коаліції, їхніх представників у місцевих органах влади. Фракція «Свободи» за підтримки громадськості та активних представників громади на тій сесії намагалась відстояти позицію громади Бродівщини. Нас прийшли підтримати депутати Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Панькевич та Ольга Шайдуліна. Прибув також депутат облради, член комісії з питань медицини Михайло Низкогус, який очолює міжфракційне об'єднання учасників АТО в обласній раді. Під час Майдану він був одним із тих, хто потрапив в лабети Беркуту під час протистояння на Грушевського. Його катували і віддали під суд, де йому загрожувало 12 років за ґратами. Спочатку війни він пішов добровольцем захищати нашу державу у складі батальйону «Азов». Прийшов, щоб виявити свою позицію депутат обласної ради Андрій Чат, учасник війни, позивний «Барс», активний учасник Революції Гідності, котрий у найгарячіші дні виносив поранених хлопців з Інститутської. Також нашу громаду підтримав Мар'ян Берездецький, активіст Революції Гідності, боєць Легіону Свободи, та Михайло Галущак, молодий історик і журналіст, майданівець, учасник російсько-української війни у складі добровольчого батальйону «Січ». Ми не маємо права скласти руки і наполягатимемо на ухваленні нашого проєкту рішення щодо належного фінансування медицини. Ми також будемо робити все можливе, аби зберегти Бродівську центральну районну лікарню, щоб жителі району могли отримувати якісні медичні послуги поруч, а не шукати їх в інших районах. Ще раз нагадую, що це було звернення Бродівської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Текст був цитований дослівно. А далі, шановні друзі, пропоную послухати про те, що корисне для душі і тіла. Мова йде про книжку Мирослава Дочинця «Многі літа, благі літа». Заповіти 104-річного карпатського мудреця «Як жити довго у здоров'ї, щасті та радості». Наступна порада має назву «Через поле смиренне прийдеш до тихої води». Дослухайся свого серця, і тобі відкриється те, для чого тебе покликано, у чому міра твого призначення. Може, ти прислужишся одній людині, може, родині, може, світові, а може й Богові. Виховуй волю розуму і спокій душі. Це щастя. Те, що тобі належне, само дасться. Лише навчися смиренно чекати. Те, що тобі не належить мати, і чекати не слід. Нехай душа буде легкою. Не вір у забобони, не переймайся звіздарством, не вдавайся до ворожби. Тримай душу і серце в чистоті. Мене теж бувало називали знахарем, але то від незнання, маловірства, від очікування чуда. Найбільші чудеса – Божі дари. Лікують люди, виліковує Господь. Коли прикро на душі, треба багато ходити. Краще полем, лісом, над водою. Вона понесе твою жору. Але пам'ятай, найкращий лік для тіла і душі – піст, молитва і корисна робота для рук. Розпочинай і завершуй день подякою. А перед відходом до сну довірливо уручай Господові свою душу до нового дня. Приймай радощі і знегоди теж із подякою. Усе це – милість Божа. Навіть випробовування. Бог ніколи не посилає більше, ніж ми можемо знести.
що більші випробування, то більше від тебе хочуть. Через поле смиренне прийдеш до тихої води. Благодать буде тобі найвищою заслугою. У тиху годину сідай на самоті і споглядай світ природи, намагаючись розчинитись у ньому. І серце наллється спокоєм. Кожна ранкова зоря для мене є ніби новим життям. Прагну, щоб кожен день залишив по собі любовно зроблене діло, набути знання, якесь добре зусилля над собою. Так, за роки, десятиліття, я перекраїв себе заново, зародив у собі нову людину. Хоча замолоду, либонь, не було гріха, який би мене не обтяжував. Нині я раджу тим, пише дочинець, хто курить, п'є, гуляє, лихословить, вдається до грошових ігор, не впадайте у відчай. Досить викорінити один порок, а інші три самі поступово зникнуть. Лише прислухайтесь до своєї душі. Усі добрі закони прописані там. І на завершення, шановні радіослухачі, кілька оголошень. У сесійній залі Бродівської районної ради 10 лютого 2017 року відбудеться звіт голови Бродівської райдержадміністрації Ореста Цегилика про проведену роботу у 2016 році та обговорення перспектив на 2017. Початок о 17 годині, запрошуються усі бажаючі. Благодійний фонд «Карітас Броди» та парафія «Воздвиження чесного животворящого Христа» запрошують усіх охочих дітей взяти участь у конкурсі «Стрітинська свічка». До участі допускаються свічкові композиції на довільну тематику. Оцінювання буде здійснювати незалежне журі. Конкурс буде проведено у трьох вікових групах. Захід відбудеться 14 лютого о 16 годині у храмі Воздвиження чесного животворящого Христа. Також на вшанування 70-річчя сповідника віри митрополита Володимира Стернюка у районному народному домі 12 лютого відбудеться фестиваль «Коляда єднає усіх» за участю хорів Брідського та Старобрідського деканатів Української греко-католицької церкви. Початок о 15 годині. І відповідно до рішення 13-ї сесії 7-го демократичного скликання Бродівської міської ради, на території міста Броди, вулиця Веста, 17А, розробляється проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі її у власність громадянинові Волощаку Олександрові Анатолійовичу, учасникові АТО, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Площа ділянки – 0,7 гектара. Пропозиції приймаються у виконкомі Бродівської міської ради упродовж місяця за номерами телефонів 440-35-429-81. На цьому випуск районного радіомовлення завершено. На усе добре, до зустрічі у неділю.